Мої вітання, любі друзі. Сьогодні хочу познайомити вас у програмі «Новий день» із нашими непересічними гостями, один з яких завітав до нас із Києва. Це Стас Жирков, художній керівник театру «Золоті ворота» з міста Київ, і Михайло Журавель, директор та художній керівник Одеського культурного центру. А говорити ми будемо про те, що в Одесі презентувалася вистава «Специфічна комедія», так вона називається, «Слава героям» в Одеському культурному центрі. І сьогодні ми нашим глядачам розкажемо, хто ж був автором цієї вистави і виконавцем, так би мовити, так? От найперше, як ця ідея виникла, з чого вона почалася, ну, як ви об'єдналися? Насправді, хочеться сказати всім вітання, по-перше, а по-друге, ця ідея виникла в Києві і у Франківську одночасно, тобто це Київський театр «Золоті ворота», поєднав свої зусилля з Івано-Франківським театром імені Івана Франка. І два головні герої, які є в п'єсі, це два актори, Мітя Рибалевський і Олексій Гнатковський з Франківська. Вони незмінні в цій виставі, а всі інші актори у Києві свій склад, у Франківську свій склад. І наша прекрасна троїця у вигляді мене і цих двох акторів кожні 5 днів подорожували між Києвом і Франківськом. І на протязі 4 місяців ми створювали одну виставу на 2 міста. Тому що фактично Україна 4 рази на місяць мінімум бачить одну виставу і не одну і тому саму, бо головні герої незмінні, а всі інші актори в Києві свої, у Франківську свої. П'єсу написав колись Павло Ар'є, це українсько-німецький драматург. Ну, він каже, що він український, але він живе між Львовом і Кельном, тому тут важко вже зрозуміти, він український чи німецький. От, п'єса називається «Слава героям». Це дуже цікава історія, яка от пройшла у вас в Одесі, в Одеському культурному центрі. От я хочу, власне, трошки нашим глядачам розповісти, ті, які не бачили цю виставу, про сам сюжет. Як я зрозуміла, «Слава героям», там мова йде про 2 ветеранів, які зустрічаються на госпітальному ліжку, так, в одній палаті, можна так сказати. Я думаю, що тут ще важливо підкреслити і поговорити про те, як одеський глядач зреагував на цю виставу. Ми робимо не вперше такий експеримент, і до того ми привозили у Одесу відому виставу з Києва, яка йде в Молодому театрі у постановці Стаса. Це вистава «Сталкери» того ж автора Павла Ар'є. І можна сказати, що публіка, як і на «Слава героям», так і на «Сталкери», вона дуже цікаво реагувала, що, ну, якщо говорити про «Сталкери», то публіка всю першу дію, вона багато сміялася, а другу дію, за словами одного мого знайомого, вони слухали так, як не слухали цю виставу ніде. Тобто була така тишина, що було чути, знаєте, як у класика «Дзищить комаха». І, ну, це щось спільне між тим, як тоді показували виставу, і як зараз відбулося. Одеська публіка, вона, ну, готова до таких вистав, вона з цікавістю спостерігала за цим. Видно, що для них це близьке, це те питання, яке їх зараз турбує. І, ну, таке враження було, що ми, ну, дали такий гарний поштовх для глибоких, серйозних роздумів. І це радує. Ну, якщо говорити трохи про сюжет, то це справді 2 ветерани. Один ветеран радянської армії, інший ветеран УПА, Української повстанської армії. І так склалося в їхньому житті, що майже наприкінці свого життя їм обом там по 80 чимось років. Це як у Шекспіра, як у Шекспіра. Вони вдвох опиняються в одній лікарняній палаті. Ну, так сталося, не було місць в лікарні. Довелося ділити час поряд. Да, і, звісно, та війна, яку вони пережили багато років тому, вона повертається для них. Вони стають то молодими, то знову повертаються у старість, вони згадують багато. І насправді, якщо говорити про жанр, ви сказали, що це специфічна комедія, я люблю говорити, що це від клоунади до трагедії, насправді. Бо на початку це такі 2 клоуни, ну, як ми бачимо, да, дідуганів тих, які люблять розповідати, і ти не знаєш, це правду вони розповідають, було там всі ці геройські їх подвіги, чи це вигадки якісь і так далі. Тому вони такі трохи клоунами для нас постають, а потім поступово це переростає
переростає в трагедію, бо основним партнером нашого проєкту був Інститут національної пам'яті і Володимир В'ятрович, йому ми можемо подякувати за, наприклад, декомунізацію нашої країни. І коли ми брали в нього консультацію, він сказав дуже важливу фразу, що в цю війну, яка зараз іде в Україні, на Сході ми увійшли з ранами і болем тієї війни, і міфами тієї війни. Бо в нас так і не закінчилася дискусія, да, з приводу армії УПА і радянської армії. Тому мені здається, що зараз надважливо показувати цю виставу і саме в Одесі. Особливо. От власне, що саме в Одесі, де також існують досить такі різні думки стосовно українського минулого, стосовно історії. О чем спектакль? Как утверждают инициаторы проекта, о примирении, диалоге, о том, что уж если не принять, то хотя бы понять другую точку зрения. В основе сюжета, драмы «Слава героям» — современная история двух ветеранов — УПА и Великой Отечественной войны, которых судьба сводит в одной больничной палате. Кто-то Морган! Просыпаться! Остап Пылькович! Я! Вас попрошу остаться! Ты сегодня первый! Занимать позицию! Сколько зарядил? Два в тил! Два внутримен! Шлейх! Хандахох! Класс! Нравится? Я для вас сегодня в ординаторской целое утро репетировала. Ну что вы смотрите на меня? Давайте, ложитесь, сейчас будем колоть. Давайте. Приготовились. На старт. Внимание. Марш! В спектакле занята целая плеяда актеров сразу из нескольких театров. «Золотые ворота» — Виталина Библев, Ирина Ткаченко и заслуженный артист Украины Сергей Кияшко. Актеры театра Ивана Франко, Ксения Баша, Дмитрий Рибалевский. И, конечно, заслуженный артист Украины Алексей Гнатковский из Ивано-Франковска. Остап Ількович! Остап Ількович! Москалі, тікайте! Бандерівці в парад! Унікальність проекту ще й в тому, що неізмінними є тільки два головних актера – франковець Алексей Гнатковський і київлянин Дмитрій Рибалевський. І вони без дубльорів завжди грають і в Києві, і в Івано-Франковську, але з місцевими актерами. Оля! Тут висіти комуністи! Іди гівно! Радушная, прекрасная атмосфера, все прекрасные актеры. У Ростика просто команда бомба. Он собирает вокруг себя, вот как у Стаса в театре собирается плеяда прекрасных актеров. Также у Ростика и его студенты, и его уже актеры, которые работают непосредственно в театре. Прекрасные, талантливые. Для молодых, хоть и опытных актеров, эти роли непростые, еще более ответственные. Большое испытание. Честно говоря, физические испытания и психологические испытания. У меня сейчас болит все. От мимики до кончиков пальцев. Потому что старика вот постоянно эти вот два часа, сколько идет спектакль, а это еще плюс репетиция, плюс отдельные сцены, ты постоянно находишься в напряженном состоянии. Плюс психологически. Это все надо тоже пережить. Хорошая практика для актера. Чи ездите вы, например, на схід? Чи буваєте ви там своїми постановками? Як сприймають там глядачі? Дивіться, в нас зараз вистава насправді не така, виставі навіть півроку ще немає, бо в січні і в лютому була прем'єра. В січні, 22 січня, на День Соборності була прем'єра у Києві. 19-20 лютого була прем'єра у Франківську, і ми не встигли ще організувати, ми були тільки на гастролях у Львові, у Франківську були, зараз приїхали в Одесу, не було часу ще організувати гастролі на схід, але я думаю, що все це можна зробити, і я знаю, що просто я зараз повернувся тільки з Німеччини, бо я там ставив виставу на початку і наприкінці часів за п'єсою Павла Ар'є, за якою є вистава «Сталкери» в Києві, яку ми привозили, як сказав пан Михайло. І історія в тому, що 8 травня я навмисно приїжджав в Київ, тому що це був такий захід від Міністерства культури на камерній сцені театру Франка в Києві. Ми зіграли виставу «Слава героям»,
для ветеранів УПА, ветеранів радянської армії і ветеранів АТО. Тобто, ну, це такий перший крок був для такої якоїсь акції, і, зокрема, для вистав на Сході. Ну, це досить така об'єднавча місія, можливо, так? Як сприймають в Одесі взагалі ось цю тему патріотичну, Михайла, хочу запитати? Чи міняється свідомість у наших одеситів? Знаєте, чи взагалі щось міняється після цих театральних постановок в житті? Ми привозимо цю виставу, тому що ми відчуваємо чіткий голод, якщо можна так сказати, чітку спрагу у суспільстві, є запит на такі вистави. І вистава, вона зроблена сучасною мовою, вона відображає сучасні тенденції українського, європейського театру. І вона, що зараз характерно для сучасного театру, це вистава, вона за своїм жанром дійсно межує з іншими жанрами, і цирком, і гротеском, і комедією, і глядачі сміються, там дуже дотепний гумор сучасний, він в ньому немає якогось нальоту. І для мене, як для глядача, дуже важливо, що якщо відходити від теми і сказати, як я сприймаю цю виставу як глядач, ця вистава дає для мене дуже багато відповідей. Вона дуже чітко попадає в мої запити як людини, як громадянина. І ми бачимо, що це і так реагує місто. Це навіть не особиста моя думка, але я бачу, що так і місто реагує. Дивлячись на глядацьку аудиторію, на зал під час вистави, ти бачиш, як люди дихають одним повітрям з артистами. І, знаєте, для мене от до цих пір рефреном стоїть думка в голові, що ми вмираємо українцями, ми всі вмираємо українцями, тому що для держави не стає двох українців, але вона дуже життєстверджуюча, тому дуже багато глядачів, які приходять саме за цим. З запитанням, коли ми будемо жити як українці. Не вмирати як українці, бо ми для держави, нас не стає українців. Але коли ми почнемо жити як українців. Оце для мене особисто таке відкриття, яке, ну, я дивився виставу у Франківську під час фестивалю «Час театру» у травні місяці. І оце питання до цих пір мене не відпускає. І я кожного дня прокидаюся з думкою, я хочу жити як українець. І це все. Я хочу бути щирим, я хочу допомагати іншим. Я хочу сортувати сміття, я хочу ходити на гарні вистави, хочу дивитися українські фільми, купувати українські книги, ходити на зустрічі з українськими журналістами, письменниками і так далі, і так далі, і так далі. Я хочу жити як українець, виховувати своїх дітей. Знаєте, нещодавно моя донька підняла прапорець, він біля супермаркета, жовто-блакитний прапорець. Вона сказала, а хто це кинув Україну під ноги? Це я цитую дослівно. Я заберу і поперу її. Тобто вона взяла цей маленький прапорець такий, хтось загубив його, мабуть, і вона прийшла додому, і в туалеті вона його попрала, все, він лежить у неї десь там на столі. Тому чудово. Оця чудовий вистава, результат так, да, виховання. Оця батьківського вистава, вона буде спонукати, запрошувати, відкривати новий світ, жити українцям, жити. Так, я хочу ще запитати нашого Стаса Жиркова про те, що, ну, ось це все-таки новий досвід, я так розумію, в театральному мистецтві – копродукція. Коли співпрацюють два театри, і тим більше, коли вони співпрацюють в різних містах. Як взагалі актори налаштувалися на ці переїзди? Все-таки це досить такі незручності, можливо. Чи все-таки це новий досвід, до якого прийдуть рано чи пізно інші театри? Хочу сказати, що Стас взагалі перший відкривач цього досвіду в Україні, такий глобальний. Я думаю, що може щось і існувало, я не досліджував. Насправді, перший наш досвід – це була вистава «Сталкери», бо це копродукція Київського театру «Золоті ворота» і Київського молодого академічного театру. І нам дуже, ну, взагалі для Європи це, ну, просто навіть не питання. Тобто копродукція, щоб ви зрозуміли, це об'єднання двох чи більше сил для створення того чи іншого продукту. Насправді це супер-мега вигідно. Тому що ти не один береш на себе всі фінансові, організаційні зобов'язання, а ти розділяєш їх. І тому в Європі копродукція – це дуже класно, це всі шукають спосіб зробити копродукцію. На жаль, наше законодавство навіть не те, що не спонукає, а воно забороняє робити копродукцію. Тобто фактично всі ці копродукції – це копродукції, створені зусиллями керівників, да, театрів, грубо кажучи, і акторів. Але, ну, якщо брати по документах, то воно там
ну, це дуже важко робити. Тобто це треба пройти таку купу всього, щоб це зробити. Між двох міст, між Києвом і Франківськом, ну, ми, по-перше, театр «Золоті ворота» і Івано-Франківський театр імені Івана Франка з художнім керівником Ростиславом Держипільським. Ми великі друзі. І насправді в мене не було питань, коли я обирав театр на Західній Україні, який має бути в копродукції з нами. Це відразу я зрозумів, я навіть зрозумів, який актор це має робити, який театр і так далі. Звісно, це було дуже непросто, бо кожні 4-5 днів їздити нашою Укрзалізницею, вибачте мене, це ще той атракціончик. Ну, знаєте, це Київ-Одеса, ще нормальний, це ще нормальний потяг Київ-Одеса, а Київ-Івано-Франківськ – це Боже збав, знаєте. І тому, звісно, це було випробування, але ми його пройшли дуже гідно. І, на мій погляд, я думаю, що буде в нас ще варіанти Київ-Одеса. Взагалі, хочу сказати про Одесу. От я вже там третій день спілкуюся з різними театральними діячами в Одесі, взагалі з одеситами. І Одеса потребує переформатування, тобто абсолютного. Ми, ну добре, у нас є український театр, є Гуру Равицький, є вистави Богомазова, які поставлені 15 років тому, і є молодий, перспективний, дуже класний режисер Ваня Уривський, який, до речі, свій дебют зробив в театрі «Золоті ворота» в Києві. Тобто його перша вистава була там 2 роки тому, це була Олеся Куприна. От, і насправді, і все, я не можу більше нічого сказати. Є Одеський культурний центр, який організовує зусиллями пана Михайла Журавля фестиваль «Молоко», на який з'їжджаються дуже круті вистави, і, до речі, славу героям ми привеземо ще раз в Одесі, тому хто не встигнув, 6 серпня в самому фіналі ми Одеського фестивалю «Молоко» театрального ми запрошуємо. І все. Що робить русський театр в Одесі? Я навіть не питаю, що, ну, тобто це таке багатогранне, багатошарове питання, да, що робить. А я маю на увазі, де вистави? Ну, тобто, де вистави, про які будуть говорити, де вистави, які стануть прецедентом, де вистави, які стануть соціальним проєктом. Ми давно вже маємо відвикнути від того, що вистава – це просто вистава. От режисер вибрав п'єсу, вона розкладається на акторів, ми давайте її зробимо. Вистава має бути соціальним проєктом. Розумієте, я повернувся з Німеччини, в них немає, от, в жодному державному театрі в них немає ніяких пошлих не в плані того, що там можуть бути роздягнені люди, а я маю на увазі таких дешевих комедій, якими напічканий репертуар там того самого російського театру. Да? Ну, тобто, там взагалі неможливо таке собі уявити, щоб за державні гроші, за гроші ваші, мої, да, як платників податків, робилося щось, що не є соціально важливим. Тобто все має бути соціально важливим. Воно може бути смішним, воно може бути трагічним, але воно має нести якусь думку, якусь ідею, це має бути якийсь проєкт, в першу чергу. І для чогось він має бути. Ну, тобто, і для мене велике питання, що треба переформатовувати театральну Одесу. Одеський глядач набагато розумніший, він набагато більше цікавиться, чим йому можуть запропонувати. Так, розумієте? Але по суті ми тепер маємо де дивитися наші сучасні соціальні проекти, які дуже-дуже важливі, особливо в цей час, коли ми в непростих умовах живемо. Так з яких це пір? Один українець іншому українцю не своїм став! То есть для того, чтобы делать эту копродукцию, на самом деле не нужно вот каких-то там глобальных законов писать, нужно просто помогать театрам в сотрудничестве и не мешать им теми постановами и какими-то такими решениями чисто бюрократическими, которые им мешают это делать. Так. Ну, якщо трошки рухатись до завершення, то я хочу, щоб ми анонсували все-таки фестиваль, який відбудеться в Одесі, так, «Молоко», і кого ми там зможемо зустріти і побачити. Фестиваль театрів «Молоко», 9-й фестиваль театрів «Молоко», відбудеться 2-6 серпня в Одеському культурному центрі. І у нас складається дуже гарна карта вистав. Це розмаїття найкращих українських вистав, найкращих представників українського театру. Ми вже казали, що ми під завісу фестивалю 6 серпня будемо грати «Славу героям» Павла Ар'є театру «Золоті ворота» Івано-Франківського театру. У нас буде вперше, мабуть, за історію Одеси вистава «Макдонаха». Це слово перше, я відразу вибачаюся, якщо я десь пропустив цю інформацію, але якщо так навскидку, як кажуть партнери наші, ці сусіди північні.
У нас не було Макдонаха. Взагалі жодної вистави в Одесі Макдонаха не було. Макдонах – це сучасний Шекспір. Найкращий європейський драматург. Володар Оскара. Ми привозимо постановку Рівненського театру Макдонаха «Каліка з острову» і «Нішман». У нас буде вистава молодого академічного театру «Гра в Бога», дуже потужного сучасного європейського драматурга. Ми привозимо виставу переможця минулорічного театру з Івано-Франківська «Кастинг» в постановці цікавого молодого режисера Андрія Кирильчука. Мають бути білоруси і ще багато інших класних вистав. Відкриваємо фестиваль вуличним дійством. Це сіквел трилогії, і це буде завершальна історія. Це велике вуличне дійство. В минулому році тлом для вистави стало 80 тонн піску. Тобто це, інколи люди кажуть, це унікальний проєкт. І ви знаєте, я думаю, що... Ти побудував якусь ще прибудову після цього? Ми допомогли зробити 80 кілометрів дороги тої, що зараз будується на Рені, що обіцялося паном Михайлом Саакашвілі. Це жарт. Насправді, я просто, вибач, що перебуваю, щоб, шановні одесити, це насправді у вас дуже велика подія буде в місті. Я просто хочу, щоб ви це усвідомили. Я, як людина трохи не з вашого простору, хочу вам на це наголосити. З 2 по 6 серпня в Одеському культурному центрі пройде дуже класний театральний фестиваль «Молоко», який збирався по крупіцям, як то кажуть. І пан Михайло роз'їжджає по всій Україні, видивляється ті класні вистави. І я можу з упевненістю сказати, що оті вистави, які назвав пан Михайло, ви просто можете заплющеними очима купувати квитки і приїжджати. І тільки не треба мені говорити, що це далеко. Будь ласка. Бо немає далеко і близько в плані театру. Я лише додам, що Стас лукавить, коли він каже, що він не наш. Він взагалі з Чорноморська народився, так? В Ілічівську, зараз працюєш. До 16 років я жив в місті Чорноморськ, який колишній Ілічівський. Звісно, мені надприємно, що в Одесі з'являються такі ініціативи, з'являються такі проекти. Як ви поставились до перейменування? Дуже круто. Я не знаю, чому, звідки це. Мені з самого дитинства було дуже соромно казати, звідки. Я не знаю, звідки це з'явилося. Мене ніхто тому не вчив. Але якось вимовити це Ільїчовськ, для мене це все було, завжди було дуже соромно чомусь. Тому я перший радів, і я особисто знайомий з Володимиром В'ятровичем, я йому особисто написав в Фейсбуці, що я дуже вам дякую за цей закон, персонально моє дякую за закон про декомунізацію. Я дякую. Дякую нашим гостям. Нагадаю, з нами сьогодні був Стас Жирков, директор, художній керівник театру «Золоті ворота» з Києва, і Михайло Журавель, директор і художній керівник Одеського культурного центру. Дякую вам дуже, друзі, за розмову. Я бачу просто, що переформатування відбувається не лише театрального життя, а й нашої сучасності. І завдяки вам, таким молодим людям, які не стоять, а рухаються вперед. І всіх нас у тому задіюють. Дякую. На наших глядачів чекає ще кілька сюжетів, дуже важливі теми, тому не перемикайтеся, а дивіться, залишайтеся з нами на новому дні. Мешканці Великомихайлівки днями вийшли на мітинг, аби звернути увагу влади на вкрай поганий стан дороги обласного значення «Турбів Одеса». Кожного дня жителі вулиці Молодіжна потерпають від того, що по цій дорозі рухається великовантажний транспорт. Зібрання людей – це крик душі, тому що ця дорога більше 20 років не ремонтувалася, і от на сьогоднішній день видно, які тут, це вже залишки, тільки які ями тут на цій дорозі. І тому грузовий транспорт, який їде, можете собі уявити, який стан у цих людей, коли їде цей грузовий транспорт по цій дорозі. У нас була тут сходка на вулиці, і мешканці висказали таке бажання привернути увагу до нашої дороги. Дітям нема де ходити, і на роботу люди, і діти до школи, і всі ходять по цьому болоті. Великомихайлівський селищний голова Тетяна Жарська каже, що особисто неодноразово звертались до служби автодоріг, але у відповідь отримувала лише відписки. Селищна рада зверталася і в службу автомобільних доріг області, і в обласну раду, і от я навіть для підтвердження привезла з собою відповідь із служби автомобільних доріг області, яка нам прийшла відповідь ще 16 лютого. Ми з початку року на це звертали увагу і просили допомоги, щоб звернули увагу на цю дорогу. Але, на жаль, я можу сказати, що це відписка, яку ми отримали. В минулому році, я хочу сказати, що ця дорога ремонтувалася.
служби автомобільних доріг. Вони розпочали ремонт ці, але цю частину дороги чомусь обійшли. От там, де вони дійшли до Великої Михайлівки, до самого селища, цю дорогу обійшли і пішли знову по трасі, там, от там, де саме гірша дорога, от ту дорогу обійшли. Через поганий стан дороги не може нормально працювати і служба екстреної медичної допомоги. Согласно протоколам і стандартам оказання екстреної медичної допомоги населенню, ми повинні в течені 5-10 минут доїхати до адреса зі своєї станції. Але, ісходя з цього стану дороги, ніяких цих временних рамок, щоб оказати чоловіку необхідну екстрену допомогу, і говорити не приходиться. Тим більше ці машини, вони в цих ямах, вони періодично ламаються при такому недостатньому так фінансуванні зі сторони держави на ремонт автомобілів. 2 роки тому для служби швидкої допомоги придбали новий автомобіль. Але він, за словами Сергія Колесніка, вже вийшов з ладу. Качество екстреної медицинской помощи просто сводиться на ноль. Тобто ми повертаємося в времена земської медицини. Сергій Нанєвський мешкає на вулиці Молодіжній. Зізнається, що після дощів, коли дорогу розмиває, ситуація стає взагалі катастрофічною. Мені приходиться кожен день сюди проїжджати. Плюс я працюю в цій же станції скорої допомоги водителям. І мені приходиться кожен день проїжджати по таким дорогам. Машини просто не витримують цього всього. Зараз ще по-божески. А коли дощ прийде, тут просто не можна ні пройти, ні проїхати. І якби, ну, хочемо, щоб на нас немножко посмотрела наша адміністрація. Мешканці Великомихайлівки обурені відсутністю ініціативи з боку влади та вимагають негайного ремонту найбільш зруйнованої ділянки автодороги. Щоб привернути увагу служби автомобільних доріг і обласного автодора, і обласного керівництва, яке має відношення до цієї дороги, щоб виділили кошти і щоб зробили ремонт. Тому що акція ця попереджувальна, і почнуться жнива, і люди будуть вже тоді серйозно перекривати дорогу. Ми продовжуємо стежити за розвитком подій. Любашівщина – потужний аграрний район на півночі області, який довгий час залишався без керівника і чекав якісно нових змін. І навіть за губернатора Саакашвілі не одразу, а трохи згодом, після тривалих обговорень конкурсів на посаду керівника району, було призначено відому одеську волонтерку і, як виявилось, справжню слугу народу Тетяну Скапровську. Любашівський край для мене – це Україна в мініатюрі. Всі ті проблеми, які є в українському суспільстві і в нашій країні загалом, вони є, звісно, в Любашівському районі. Це зріз суспільства. І якщо ми щось реформуємо, щось виправляємо, з чимось боремось, то такі ж процеси відбуваються і по всій країні. Я думаю так, що якщо в нас буде виходити це краще, якщо ми будемо об'єднувати різні політичні партії заради користі людей, якщо ми будемо розвиватися заради нашого майбутнього, щось змінювати, оце дійсно буде показник того, що це зможемо не тільки ми, а й всі інші. Але кожен регіональний керівник, кожного села, селища повинен думати про те, що його робота, що його земля – це Україна в мініатюрі. Там, де хтось щубиться, хтось свариться, хтось мириться, хтось працює во благо, а хтось будує, хтось руйнує. Так от, я зрозуміла одну важливу річ. Люди багато років, багато десятиліть тікають з села, тікають в великі міста для того, щоб мати гідну оплату праці, мати якесь майбутнє, тому що син не має роботи, молоді сім'ї не можуть тут заробити на власний будинок, на якийсь гідний рівень життя, на якийсь достойний транспорт. І, власне, багато хто кидає своє життя під поїзд, і в селі гинуть люди, по суті, часто, да? Ті, які не знаходять себе. Так от, знаєте, я хочу бачити інше село. Село економічно успішне. Село, де цікаво жити, де є розваги, де є своє світське життя нормального рівня, де як провести вихідні чи вечір суботи, це не означає, що піти і побитися село на село, а це мати ті самі розваги, те саме дозвілля, що ми маємо в місті. Але все починається з економіки.
Для мене все починається з інвестицій і з розвитку економічної сфери. У нас вже є перші досягнення. За 4 місяці невтомній Тетяні Скапровській, або як її краще знають в Одесі Далії Северин, вдалося чимало. Найголовніше – привабити на Любашівську землю інвесторів. Тому тут пишаються великою кількістю досягнень. Знаєте, що тут цікаве? Цікаво те, що це будуть створені робочі місця, що Любашівський край, він буде не тільки краєм домашньої ковбаси та пиріжків, які історично продають на трасі, а і центром економічного розвитку. Тетяна Скапровська трохи жартує, стверджує, одним з головних досягнень є налагодження добрих взаємовідносин з головою райради Сергієм Паровиком, депутатами районної та обласної рад. Це ж модно, каже, зараз не довіряти одне одному, боротися хто кого. Тоді як нова влада в Любашівці не така, готова до викликів і компромісів, а тому відрізняється від більшості районів, де думають в першу чергу про власні інтереси. Якщо говорити про інвестиційні проекти, то тільки за останні 4 місяці ми можемо сказати, що починається, ми вже завершуємо переговори з утилізаційним заводом великим в селі Троїцькому. Зараз ми йде останні такі, скажімо, переговори стосовно землі. Тобто, про що йдеться? Йдеться про утилізаційний завод від 100 до 400 робочих місць, коли він вже запуститься. Другий наш проєкт – це взуттєва фабрика. До нас зайшов інвестор з Одеси, який дає людям роботу. У нас велика кількість некваліфікованої робочої сили. І ця робоча сила просто не має шансу вижити тут. Ви знаєте, що, мабуть, що навіть в Одесі, в великих містах, після 45 років знайти роботу досить таки складно. Тим паче, коли тебе немає вузької спеціальності, там, вищої освіти або двох вищих освіт. Так? А тут ми даємо роботу, ручна робота. Це фетрове взуття, яке робиться руками, дуже легко насправді. Там є дві основи, і верхня частина, і дірочки по периметру, їх треба просто зшивати. Це робота, як люди, за яку отримують кошти і несуть свої сім'ї. Це дуже важливо. Найкращих працівників комплексу ручної роботи, да, з якої стосується взуття, підуть на курси підвищення кваліфікації. І коли в нас ми відкриваємо вже взуттєву фабрику, а цей інвестор має намір тут збудувати, він навіть вибрав приміщення, і ми зараз заключаємо це приміщення договір оренди. І в цьому нам допомагає також райрада, яка, в якої також були свої функції, там голосування з деяких питань, вони прийняли рішення. Ми йдемо на зустріч інвестору одноголосно. Це дуже важливо. І сказати, що ми, ви знаєте, мабуть, для мене Любашівський район – це район, який вирішив не бути бідним. І якщо хтось буде заважати нам робити те, щоб Любашівський район не виходив з кризи, там залишався, от з такими ми будемо боротися. Ще один амбітний проект має втілитися в селищі Зеленогірському, де тривалий час не працює Запласький цукровий завод. Реанімація колись потужного монстра цукрової промисловості, на жаль, потерпіла фіаско. Але й на нього тепер знайшовся інвестор. Одне з найбільших досягнень за останній час – це запуск, реанімація Запласького цукрового заводу, який трошечки змінює свій напрям, починають вони виробляти біоетанол, але знову ж таки це ще 400 робочих місць. Тому рахуємо, утилізаційний завод приблизно 400 робочих місць буде. Гордістю Зеленогірського регіону завжди був цукровий завод. З 2010 року він стоїть. І відповідно це впливає взагалі на життя великої частини району. Ми бачимо, що дуже мало діток в школах, дуже мала купівальна спроможність, високий рівень депресії у населення. Тому що не може бути вона щаслива, коли немає роботи, немає зарплати. Зараз відбувається запуск цього заводу. І там є прекрасна школа європейського рівня. Повірте, школа фантастична, просто фантастична, відремонтована, сучасна. І там вчиться всього-навсього там до 300 дітей, коли вона може прийняти 800-900. Зараз дітки повернуться в цю школу. І це велике щастя. І сказати, що ми не вітаємо цього інвестора, це не продати словами. Тому що дійсно це нове життя. Вона працює для того, аби українська земля розквітла. І безмежно любить, каже, саме Любашівський край і його небо.
А для людей, які живуть в сільській місцевості, знає, як створити якісне і заможне життя. Ні, про що я не думаю стільки, скільки про робочі місця. Кожного дня, чим би я не займалась, в мене стукає в голові робочі місця, робочі місця, робочі місця. І відродити економіку можна досить таки швидко, якщо прикласти до цього багато спільних зусиль. Можу сказати чесно, що мені допомагає все-таки моє друге ім'я, і багато хто знає мене як волонтера Далія Северин. І коли телефонують мені на мій мобільний і кажуть: «Далія, доброго дня, ми плануємо розглянути ваш район на інвестиційну привабливість», то я вже розумію, що якщо вони не кажуть «Тетяна Анатоліївна», то це люди, які знають мене як волонтера. Величезне щастя – це коли ми бачимо, що створюється одне, два, три, чотири, п'ять, десять робочих місць. І взагалі можу сказати, що в мене є мрія. Я хочу мати відношення до створення 20 тисяч робочих місць до 40 років. Зараз мені 33, і ми вже непоганими темпами рухаємось. Хтось жартував, що Далія Северин шукає роботи патріотам. Ви знаєте, я дійсно шукаю роботу людям для того, щоб вони були патріотами. Тому що коли вони будуть, патріотизм – це в крові, він вже існує, це зрозуміло. Але чим більше керівники будуть реально робити якісь реальні кроки для того, щоб люди відчували себе в селах, в районах, фінансову стабільність, гарний рівень сервісу, гарний рівень дозвілля, тоді гарний рівень комфорту, безпеки. Років через 3-5 модно буде жити в селі, модно буде виховувати дитину в екологічно чистому інкубаторі, тому що село – це чудовий інкубатор для дітей. Сільські школи також мають шалених, фантастичних педагогів. І я сама закінчила сільську школу, селищну школу, в селищі міського типу вчилась. Я можу сказати, що старт можна отримати там. І не обов'язково це має бути дорогий ліцей чи дорога приватна школа тощо. Тому, в принципі, основна наша мета – це піднімати економіку за допомогою інвестиційних проєктів. Одеська область приймає чемпіонат України з боротьби самбо серед юнаків та дівчат 2002-2003 років народження. На базі спортивного комплексу реабілітаційного центру «Шураві», що у Кароліна-Бугазі, ще до офіційного відкриття йде активна робота. Розминка на поки ще порожньому килимі, освіжаючі водні процедури в басейні чи молочний коктейль самбіста. Так готуються до змагань юні претенденти на титули чемпіонів України з боротьби самбо. Сьогодні тут спортсмени з усієї України. Приймають участь в соревнованиях 420 дітей. І я вважаю, що ми одні з лучших робимо для дітей праздник, День защити наших дітей. Ви побачите, скільки приїхало і автобуси, і машини. За моє руководство федерації, вторе соревнування ми проводимо тут, на базі «Шураві». Я благодарен руководителям Афанасію Петровичу, його колективу всьому, що нам допомагає, що нас зустрічає, що дають нам можливість провести чемпіонат України в нашій області. Представники всіх регіонів України, учасники, тренери, велика кількість незалежних рефері з різних областей, діючі і колишні чемпіони – всі зібралися, щоб побачити нове сильне покоління в дії. Це ж наш патріотизм, це привиття любові к родині этим спортом. Другой вид спорта тоже прививает любовь к родине. Мы упустили, а сейчас надо это все наращивать, чтобы наша молодь была не хворила, а была здорова для того, чтобы, если надо было, она стала на защиту нашей родины. Я хочу сказать, что и для всех, мне сегодня задают вопрос, а кто приедет с руководства? Я думаю, не сильно они бегут приехать. Я всем дал приглашение. Я всем дал приглашение, но спасибо одно, что отозвалися медицина Савідіопольського району, приїхали, є медики. Чому? А мало ли що, може хтось руку поцарапати, може хтось щось, а дітям треба оказати допомогу. Їм велике спасибо. Олександр Адзеленко підкреслив, що від керівництва держави, міста, області хотілося б більше уваги. А поки що цей спорт тримається на ентузіастах. Хочу сказати спасибо тим спонсорам, які нам
помогли сделать этот праздник. И их много, я их называть всех не буду, но их очень много есть. И почему-то, вы понимаете, как-то так по жизни получается. Есть одна организация, он сам сириец. И вот он начал нам помогать на развитие самбо. И по сегодняшний день он помогает. Есть президент общины армян, Шатварян Елен Георгиевич, который также помогает нам и помогал проводить соревнования в честь памяти Бабаянцу, Роберту Бабаянцу. Есть, хочу сказать, директор асфальтного завода Георг. Молодой парень, я к нему обратился, и он помог. С Александром Васильевичем нас объединяют многие года дружбы. И сегодня надо низко снимать шляпу перед теми людьми, которые помнят про детей. Сейчас, к сожалению, стало очень много с коммерцией связано, везде надо платить. Но самбо – это такой вид, который всегда в жизни необходим всем, и юношам, и девушкам. А мы всегда принимаем участие, потому что наш фонд, он всегда поддерживает силовые структуры. Потому что за время становления независимости Украины у нас больше всего погибло сотрудников МВД. Это порядка 1400 семей. Государству тяжело заменить. В СБУ погибли люди, в армии гибнут люди. Поэтому мы поддерживаем как фонд именно силовое направление детей. Президент Національної федерації самбо України Вадим Рогач підкреслив, що самбо на сьогоднішній день один з тих видів спорту, який знайшов своє реальне, практичне застосування. Учитывая нашу сегодняшнюю ситуацию, это достаточно актуально, потому что многие ребята, и тренерский состав, и ведущие специалисты, и спортсмены помогают готовить наших военных, которые участвуют в антитеррористической операции. Ну и многие из них сами принимают участие в составе специальных подразделений. Это что касается боевой такой подготовки. Во-вторых, самбо – это прежде всего это целая система, я бы это назвал такая воспитательная, это военно-прикладной вид спорта. Это система, это вид спорта, который дисциплинирует, воспитывает. Очень большой упор в нашей федерации делается на патриотическое воспитание. На офіційному урочистому відкритті можна було побачити масштаб зростаючої популярності самбо. Під музичний супровід виходять учасники змагань. У минулому чемпіонаті брали участь 380 дітей, сьогодні їх 427. Урочистості розпочинаються з рівняння на український стяг і гімну. Також на відкритті декілька тренерів отримали звання і посвідчення заслуженого тренера України. Президент Національної федерації самбо України привітав всіх учасників змагань і подякував одеським організаторам чемпіонату України. Ми завжди гордимося і говоримо тим, що в нашій федерації на сьогоднішній день 25 регіонів країни, представники всіх національностей нашої країни, всіх релігіозних конфесій і всіх політичних течень, об'єднаних одним общим ділом. Это где-то может даже послужить, наверное, примером для наших политиков, как нужно сообща вместе заботиться о престиже государства. Після відкриття почалися бої. Хлопці і дівчата змагаються за чемпіонство у 5 вагових категоріях. Это чемпионат страны по такому возрасту, с которого начинается спортсмена карьера. Это самый младший возраст, он не имеет выхода на международную арену, но этап перед кадетским возрастом, то есть проверка их готовности со следующего года, 2002 год, становятся кадетами, которые выходят на международную арену, чемпионат мира и Европы. Із самбістів також виходять вправні поліцейські, тож представник Одеського державного університету внутрішніх справ вже приглядається до майбутніх кадрів. Сьогоднішній чемпіонат цікавий тим, що на вказаних соревнованиях
выступают ученики, воспитанники, преподаватели кафедры. Это Карапетянц Святослав, тренер ДЮСШ и преподаватель кафедры, а также наш чемпион Европы, призер мира Волошин Анатолий Анатольевич, ученики которого тоже участвуют в соревнованиях. Вот. Интересен вид спорта, как я много раз говорил, самбо – это, можно сказать, наш профилирующий вид спорта. Самбо – это самооборона без оружия, то, чем должен обладать, это техника, которой должен обладать современный правоохранитель, полицейский. Ну и, конечно, посмотреть на подрастающее поколение, увидеть хорошую, талантливую молодежь, которая впоследствии, в будущем может стать нашим ядром, нашими спортсменами університету. Всі, хто має відношення до самбо, підкреслюють, чим би людина не займалася в житті, знання єдиноборств і самбо, зокрема, розвивають характер і завжди стануть у нагоді. Мы по себе все знаем. Мы когда-то тоже занимались дзюдо, самбо. Все это в жизни очень пригодилось, потому что жизнь, она неоднозначна. Это сила духа, это выдержка, это спокойствие. Люди, которые физически уверены в себе, они достаточно уравновешенные в жизни. И у них, как правило, все получается. Спортсмени зосереджені. Зараз, під час попередніх боїв, головна задача – вийти до фіналу. Після чого боротьба буде йти вже за призові місця. Вахід Сабіров каже, що цього року 72 спортсмена представляють Одеську область. І зважаючи на високу конкуренцію, боротьба за нагороди буде нелегкою. Ми захищаємо титул, захищаємо, пытаемся, но у нас дуже серйозні конкуренти. Харківська команда, Дніпропетровська команда і Київська. Тобто у нас конкуренція дуже велика, але ми стараємося виграти. Почалися фінальні бої, найзапекліші. На одному килимі хлопці, на другому – дівчата, які під час спарингу більш емоційні і не поступаються хлопцям характером та бойовим духом. Вже є перші переможниці. Я з Сумської області, живу у селі Недрагалів. Вже тут другий раз приїхала з Сумськими. Фінал вийшла в цьому році із своєю подружкою із Сум. Важко було з нею боротися, в одній кімнаті живемо, навіть шкаф один на двох. І як тобі вдалося перемогти, що ти вважаєш? Не знаю. Тренер мій підтримував. У категорії до 47 кілограм на килим виходить боротись за чемпіонство і представниця Одеси Анастасія Шило в синій формі. Її суперниця в червоному – дуже сильна представниця Херсонщини. Декілька хвилин тяжкого, але цікавого бою вирішує все. Наша Анастасія Шило стає чемпіонкою. Перші хвилини не може говорити від хвилювання. За неї це робить тренер Сергій Єрмаков з 4-ї спортивної школи. Каже, 2 тижні тому Настя стала срібною призеркою чемпіонату України з дзюдо. А сьогодні ще одна сходинка вгору – чемпіонство у боротьбі самбо. Але Анастасія, незважаючи на перемогу, була засмучена. Розстроєний немножко. Чому? Мені понравилось, як я боролась. Кажеться, я могла б краще. А як думаєш, все-таки, чого побіділа, якщо все-таки говорити про положительні черти? Із-за своєї упертості. Який прийом примінила, який був рішаючим, яка черта характеру допомогла? Я пыталась зробити свої любимі прийоми, які взагалі у мене не вийшли, не проходили. Она не давала просто. Ну, вообще, я просто старалась не упасть. И как? Ну, получилось. Прием? Ну, более-менее один получился. Что можешь сказать всем тем, кто хочет победить? Что надо? Надо больше стараться и слушать своего тренера. Президент Асоціації самбо в Одеській області поділився ідеальним баченням розвитку самбо. Внимание государства, ввести общеобразовательную программу, чтобы самбо, как физическая культура, была в школах. Это идеально, как мне кажется, особенно сегодня, в наше непростое время, если ребенок будет заниматься с 1-го класса приемом самообороны, я думаю, что мы только выиграем, и наша страна будет сильнее и получит сильных духом и физически молодых людей. Тим часом хлопці теж вирішили між собою долю звання чемпіона України, але нагородження тільки завтра.
після ще одного дня змагань. Ще одного дня, який викарбовує характер нового покоління українців. Один із основних взагалі принципів самбо – самооборони без оружия, тому так і називається, що ми не ставимо ціллю воспитати там бойців, там, бойовиків там, і так далі. Основна задача – це навчити захищати себе і своїх близьких. Тому одно із качеств, яке воспитує самбо – це морально устойчивість і розуміння, що фізичною силою питання можна вже вирішити тільки в крайньому випадку. Я призивав би всіх повернутися лицом не тільки до самбо, а ко всім видам спорту, тому що сильна молодь – сильна держава. А ви повірте мені, спортсменів повитягувати в спортзали, вони не будуть курити, вони не будуть употребляти водку, вони не будуть думати за наркотики. Вони, якщо друг на друга смотрять, той підкачений, той собі, і повірте, ми можемо нашу державу зробити сильною, незалежною Україною.